Субота в парку видалася по-особливому людною. Міська влада нарешті взялася за відродження найстарішого парку. Кажуть, досі на це не вистачало коштів. Але не було коштів і надалі тримає в своїх руках монахи сад або за це взяли. Звіринець, який знаходиться за великим мостом разом з депутатами винайти кошти отже, для зсередини 16 століття звіринець парку, вже існував, і судячи з його назви, служив і це була земля Дрогетів, де володар замку. Ми сьогодні розуміємо, що треба його відновлювати. Оновлений амфітеатр, атракціони, культурно-ігрові програми та весела музика – це свого роду нове життя парку. Міськраді обіцяють надалі тут, що вихідних проводитимуть культурно-спортивні масові заходи. Через тиждень ми знову плануємо тут захід. Отже, на 1 вересня є ідея зібрати всіх школярів у цьому парку. Тут відбудеться і пінна дискотека для дітей, і конкурсно-ігрові програми. Мешканці міста зізнаються, оновленням парку задоволені. Сподіваються, що на цьому реконструкція не завершиться. Однозначно заходи, які будуть спрямовані на різну аудиторію. Тому що не можна робити акцент на інтереси виключно маленьких дітей. Однозначно мають бути захищені інтереси і мають бути програми, які будуть розраховані і на дітей там середнього віку. Щоб вони робили багато вистав на вихідних і щоб атракціони стали ще цікавішими. Цьогоріч День міста відзначатимуть саме тут. Організатори обіцяють, відтепер у парку буде щодня людно. Для цього до початку навчального року обіцяють облаштувати тут десятки атракцій.